вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Миру, здоров'ячка і добра бажаю вам я, Марина Полончак, на святковому каналі «Вітань сім нот свята». Сьогодні 22 липня і свої неповторні 65 святкує Стрийчук Галина. Вітання полинуть на Стрийщину до села Ходовичі. І з прекрасним ювілеєм вітаю вас, пані Галино, ваша чудова родина. Люблячий чоловік Василь, донечка Василина з онучкою Софійкою та Дениском. Також вітає син Мар'ян з дружиною та внуки Артурчик і Роза Марія. Наша дорогенька і мила, наша неповторна і світла людина. Ми вітаємо тебе всією родиною та щиро хочемо завжди бачити тебе щасливою, здоровою і задоволеною життям. Хай кожен день розпочинається зі щирої посмішки, а в родині завжди панує розуміння, злагода і мир. Як добре нам усім бути оточеними твоєю щирою любов'ю, за яку ми, мамо, сьогодні просто хочемо низько вклонитися та подякувати. А також дякуємо тобі за старання, за турботи, за ласку і за твою безкінечно вірну любов. І від душі хочемо, щоб в житті ти завжди була щаслива, оточена любов'ю, і хай все буде вдвічі краще, аніж ти можеш очікувати. Наша дорогенька і просто найкраща у світі матуся. Пройдуть роки.